Кирило Олексійовичу, дякую, що погодилися з нами зустрітися. Рада вас бачити. Вітаю вас. Росія зараз намагається активно підняти своє ВПК, активно працюють, кілька змін. Хто допомагає і як обійти їм обмеження? Тому що ми вже знаємо, що це багато є і західних елементів. Дивіться, у Російській Федерації працює державна програма, її називають паралельний імпорт. Треба визнати, вона досить ефективно працює. Тут паралельний імпорт – це на законодавчому рівні узаконена контрабанда. Да, комплектуючі йдуть з багатьох країн. Не тільки, як там всі думають, зі Сходу. Багато чого йде з Заходу. На жаль, повністю припинити доступ росіян до іноземних комплектуючих так ніхто і не зміг. Що активно вони зараз виготовляють? І чи перекривають витрати на Ні, фронті? Ні, такі витрати, які йдуть ці війни, жодна країна не може перекрити повністю. Витрачається набагато більше, ніж виготовляється. А що там критично їм не вистачає? Те саме, що в нас – боєприпас. Це номер один потреба. 155-й – це калібр? Ну, у них 152, 122 – ракети до ураганів, смерчів, градів зрештою. Якщо градівські ракети, ну це нормально бачити на фронті, то пуски ураганів – це рідкість. Смерчів взагалі це щось там неймовірне вже відбувається. Хоча на початку, як Росія, так, до речі, і ми досить активно використовували цю зброю. Зараз готується черговий візит Путіна до КНДР. Як ви думаєте, про що будуть домовлятися, про яку зброю, які поставки? Про постачання, про збільшення обсягів постачання зброї в Російську Федерацію, перш за все. Ну і поглиблення відносин. Поглиблення відносин, думаю, вас тут мало цікавить. Там багато чого йде про співпрацю щодо ракетних технологій. Ну, Росія думає, що передати певні ракетні технології КНДР – це нормально. Що ж, це їх бачення. КНДР за ці технології, зрозуміло, буде робити дуже багато чого. Людський ресурс там серйозний. Оборонні спроможності, на жаль, не спідставні з Російською Федерацією, вони можуть працювати і працюють набагато ефективніше і більше, ніж росіяни. Тому збільшення постачання, перш за все, артилерійського озброєння, воно точно буде. Тільки артилерійського? Ракетно-артилерійського. Ви сказали, людей багато, тобто може бути таке, що КНДР? Людей багато на промислових підприємствах. А. Це не ті об'єми, що в Росії вони там пишаються, ми як підняли ОПК. Це нічого в порівнянні з об'ємами колишнього Радянського Союзу. А от КНДР, як це не прикро визнавати, вона може таким похизуватися. І я так розумію, вчасно подавати, якщо багато так. людей, це буде налагодження? Там байдуже. Людей вистачає і підприємства абсолютно, давайте так, там зброя не надто ультрамодернова, але об'єм, який ви не можете робити, вони досить таки серйозні. А наскільки хороша зброя там точно? Це зброя колишнього сторіччя, по факту. Але, ну, слухайте, снаряд, він прилетить. Він може прилетіти з невеликим відхиленням, але він прилетить. Ті, хто кажуть, що воно там погане, що вони дають зі складів те, що там лежить по 20-30 років, це ніяк не впливає. На жаль, треба це теж визнавати. Тобто у 24-му році, знаєте, на кожен рік повномасштабно є якісь нові виклики. Тоді шахеди були з Ірану виклик. Цей рік буде викликом з зброї з КНДР? Де зброя, боєприпаси з КНДР почалися ще в 23-му році. Я не думаю, що щось нове ми вже з вами зможемо побачити. Чи буде цей рік бавовни роком знову в Криму? Бавовна вже не зупиняється більше року, слухайте. Ну, те, що його буде більше, теж правда, тому що наша промисловість теж нарощує обсяги. Міністерство стратегічної галузі промисловості, ну, значно наростило виробництво. Кримське місце в року палатиме? Ну, я сподіваюся на це. Палати йому нема чого, йому треба закінчувати своє існування. Цього року може закінчити? Я хочу в це вірити. Знаєте, багато хто боїться в плані знищення Кримського моста, бо це таке дітище Путіна, що і це що? Не буде приводом для використання тактичної там. А це або... ми знову повертаємось, як? 22-й рік, так? Да? Ну, так говорять. Оцінки. Чи готовий він змиритися з втратою Кримського моста? Що значить, чи готовий він? Так кого цікавить, на що він готовий чи не готовий? Є об'єктивна реальність. А ви думаєте, що якщо його в нього спитати, чи готовий він був би 24 лютого 22-го року, що прийдеться воювати кілька років, ну, цілком зрозуміло, щоб він би сказав, та ну ви що?
Але є об'єктивна реальність. Неприємні речі, на жаль, теж стаються для обох сторін. Тому нема чого тут драматизувати цю ситуацію. Те, що це буде болісно, ймовірно. Сказати, що це трагедія, і, вибачте, його там припадок прихопить, це неправда. Минулого року в інтерв'ю нашим колегам в жовтні на питання, які перспективи закінчення війни, ви сказали, що картина більш-менш буде для вас зрозуміла на початку нового року. Кінець січня чи вимальовується картина зараз? Ще ні, ближче до весни. Зараз, я можу вам сказати, зараз триває наступальна операція Російської Федерації. Вона почалася в листопаді 23-го року. Станом на зараз вже 2,5 місяці, як вона йде. Результати самі бачите. Сказати, що вони для них якісь великі, ну, точно це буде неправдою. На жаль, для нас, що все ж таки певне просування в полях у них є і біля Авдіївки те, що сталося. Ну, але це не те, на що вони розраховували. Вони хотіли, як можливо, швидше вийти на бар'єрний рубіж по річці Чорний Жеребець, це по Харківській області, і вийти на адмінкордони Донецької та Луганської області. Як ви самі розумієте, навіть близько до цього нічого нема. Але їх наступ ще продовжується. Десь на початку весни він вичерпається вже повністю. Цей рік, як ви характеризували, який буде для воєнного стану, для нас в воєнному плані? Як буде розвиватися? Це слід адресовувати Генеральному штабу, я ж відповідаю за противника. От як розвиватимуться події тоді, противник, що буде планувати? Це, як і за правилами будь-якої, як то кажуть, гри. Ти робиш хід, противник робить хід. Зараз хід противник. Він закінчиться, я думаю, почнеться наш. Дякую вам, Олексійовичу, вам за інтерв'ю.